Ты у влозі «Щекотя» громадської організації «Дивовижні». Где еще можно перемыть косточки мертвой корове. Но кто они такие и с чем их едят? Як фінансується цей проект? Самое время обратить внимание на то, кого и как. Я тоді отак тебе буду, так? Це просто такі культурні движняки. Всегда мечтала сделать это на видео. Була б я років на 10 молодша. Це птенчик. Я в пущі водиці наближаюсь до об'єкта. Діти, діти, їх мільярди, хай їм брать. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні, а я молодець. Привіт! Ти у влозі «Щекотя» громадської організації «Дивовижні». Згідно Вікіпедії, в Україні проживає більше 7 мільйонів дітей та підлітків віком до 16 років. Це так зване покоління Z. Но кто они такие и с чем их едят? Ведь через 15-20 лет именно сегодняшние дети станут завтрашними политиками и лидерами общественного мнения. Ведь именно они будут повышать нам зарплату, принимать законопроекты и реконструировать парки. Самое время обратить внимание на то, кого и как мы воспитываем дома. Так что если у тебя дома завалялся ребенок, брат или сестра или племянник, в общем, неважно кто-то до 16 лет, то слушай внимательно. Yeah, I hear someone else in there with him. Сегодня мы покажем новые и нестандартные подходы к образованию от Украинской академии лидерства. А еще посмотрим, как проходит книжная толока в Запорожье. Но пока что хорошие новости. Чи ти чув про «Почути»? Це проект, який робить мистецтво доступнішим для людей, які не чують. У вікнах твоїх ніяк не осяде ніч. Його учасники, поети та поетки, записують власні вірші жестовою мовою, а організатори записують це на відео, а також організовують зустрічі та концерти, на яких об'єднують людей, які чують, а також які не чують, для того, щоб вони спілкувались між собою, для того, щоб стирати кордони між людьми у суспільстві. Цього року проект «Почути» буде мандрувати Україною, тому в тебе є можливість зустріти його в власному місті. Посилання на проект ти побачиш в описі до цього відео. Австралийские ученые провели кучу там разных исследований, и оказалось, что подростки, которые вообще не учили в школе, но жили в доме с большой библиотекой и очень много читали, оказались не менее образованными, чем их сверстники, которые 10 лет просидели в школе, но не очень-то любили читать. Так что если ты любишь запах бумаги, томненько посидеть в кресле и почитать новый романчик, и вот это вот все, то это не просто старомодная привычка, а это, наоборот, очень круто, потому что библиотека в твоем доме – это целый вуз. Короче. А знаете, что еще похоже на продвинутый вуз, но без суровых правил и строгих преподавателей? Украинская академия лидерства, внедряться в которую уже поехала Марьяна. Пс-пс. Птенчик, птенчик, я орел. Как обстановочка? І це птенчик. Я в 10 кілометрах від Києва. В пущі водиці наближаюсь до об'єкта. Мы в Запорожье, на одном из самых крупных культурных мероприятий этого города – Запорожская книжная толока, которая создана для того, чтобы напомнить даже самым маленьким жителям этого города о важности чтения. Книги. Ой. Та-дам! Ми існуємо з 2014 року, з того моменту, коли стався Майдан, і ми зрозуміли, що негаразди в країні – це недостаток культури. Толока як фестиваль проводиться з одною метою – трансформувати суспільство. Зараз я вам покажу швиденьку екскурсію київським осередком. Це дуже гарна, неймовірна територія, яка знаходиться в пущі Водиці. В Українській академії лідерства навчається 41 студент. Вони протягом 10 місяців живуть та навчаються в цьому чудовому кампусі. Але зараз я говорю тільки про київський осередок, а ще їх 4. І знаходяться вони по всій Україні. Для того, щоб студенти якомога більше часу приділяли своєму навчанню,
і розвитку. Вони не витрачають часу на те, щоб приготувати собі їжу, тому для них готують неймовірні жінки чудову смачну їжу. І їдять, власне, вони тут в столовці. Де ми, до речі, теж скоро будемо їсти. Итак, на Толоке запорожцы могут посетить такие локации. Музыкальная сцена, она же купол, для любителей украинской музыки. Историческая локация, для тех, кто хочет разобраться в фактах, покрытым слоем пыли. Це зараз майстер-клас проходить, як правильно пов'язати українську хусточку собі на голову. Тут коротенько трішки, але сам мотив зрозумілий. Это настоящие кости? Да. Окунаю? Да. Ага. І чистити. Где еще можно перемыть косточки мертвой корове? Локация сильная духом, про людей, которые вдохновляют. А еще здесь десятки стендов от разных украинских изданий. И постоянно проходят какие-то лекции, мастер-классы и презентации книг. А еще тут есть книголесье. Место, куда ты можешь попасть, как в настоящую детскую сказку. Импровизация. УАЛ дає те, що не дасть тобі університет, школа, табір, психолог і все таке. Тут за 10 місяців в дуже швидкому темпі ти вчишся бути зовсім іншою людиною. До академії дуже серйозний відбір. Цього року було число 17 людей на місце. Перший, найпростіший момент – заповнити аплікацію. Повна вартість протягом року коштує $12 500. Але студенти платять 2000. Ці люди, ці студенти через 10, 15, 20 років вони будуть займати важливі ключові позиції і в політиці, і в бізнесі, і вони стануть лідерами суспільної думки насправді. Тому це справді дуже крутий проєкт. І тут дуже круто, тут багато спілкування з своїми однолітками, однодумцями, тут багато спілкування з різними лекторами, спікерами, які інколи приїжджають навіть за кордону. Дякую, ідемо. Але я поїду. Як вам? Дуже класно. Особливо, коли ми на тиждень поїхали додому. Мені дуже подобається активність, тому що я приїхала додому, і я зрозуміла, що я йду занадто повільно для свого міста. Мені дуже подобається, як поєднано все. Тобто у нас не такі неформальні предмети, там немає математики або Дуже тут круті лектори, просто і ти просто сидиш і слухаєш, і втягуєшся як губка кожен момент в академії. Весь этот волшебный мир здесь, в Запорожье, оказывается уже 4-й раз для того, чтобы детям, которые растут уже в таком цифровом мире, показать, что есть книги, что есть ручная работа. Кто-то лепит из глины, кто-то рисует, а кто-то читает сказки. Маленькие слушатели сидят и слушают. Вот это поворот! Они тыкают в смартфоны. Можна прийти подивитися книги. У нас тут серйозна контора. І потім в бібліотеки, ось адрес їх взяти. Вы и ваша семья читаете книги? Да, мы читаем. В основном электронные, конечно. Как часто вы читаете книги? Кожний день. Яку прочитав останню? Я прочитав «Коти-вояки». А сам как часто читаешь? Ну, ха-ха-ха. Ну, раз на тиждень.
Люди приходят очень часто, и посещение постоянное. И за вчерашний день пришло примерно 4,5 тисячі людей. Насправді це дуже круто, коли тебе просто виймають з твого оточення, з твого середовища. І я думаю, що я б спробувала зробити все, щоб потрапити в цю академію, і вам цього бажаю. А що ти думаєш з приводу неформальної освіти? Напиши нам в коментарях свою думку, щоб ми її побачили. А ще підписуйся на наш канал, десь тут має бути кнопочка, і став лайк. Ми будемо тобі дуже вдячні. З вами була Мар'яна та блог «Що коїться?». Ми з тобою ще побачимось в наступних відео. Пока-пока! А я бы все отдала, чтобы также беззаботно бегать по форум-центру в носках и слушать сказочку про курочку Рябу. Все-таки круто, что у современных детей так много возможностей.